У Гомелі починають включати отеплення у жильовому фонді, інтернатах і гостиницях. Уже сьогодні тепло почне поступати у квартири Новобілецького і Центрального районів, а так само частки Чигуничного району. А у суботу потепліють батареї у домах Совєтського району і мікрорайону Гомсельмаш. Нагадаємо, гэтий процес може зайняти некілька днів. Рішення об включенні отеплення у районах в області приймають місцеві улади, заходячи з умов надвор'я.